Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий, Володимир Гриневич. Як ви думаєте, в якому віці необхідно розпочати виховання дитини? Коли вона починає ходити, говорити, вивчить букви? Що повинно бути в основі нашого виховання, щоб діти були по-справжньому щасливими? В першій книзі Самуїла описується сумний кінець для батька, для людини, котру Бог вибрав джерелом натхнення для свого народу. Ілій був старим і втомленим. Йому вже виповнилося 98 років. Його очі померкли, і він не міг бачити. Його діти виросли і виявилися пустими. У них не було ні духовного життя, ні поваги до божественних справ. В 4 розділі першої книги Самуїла ми читаємо. «І сталося, як згадав він про Божого ковчега, то впав Ілій зо стільця навзнак при брамі, зламався карк йому, і він помер, бо той муж був старий та тяжкий, а він судив Ізраїля 40 літ». Буває, що батько виховує своїх дітей з любов'ю, твердістю і стараністю, але вони, ставши дорослими, нічого не бажають знати про Бога і Його церкву і використовують на шкоду свободу, яку їм дав Господь. Але у Ілія була інша проблема. Становище Ілії збільшує його відповідальність за неправильне виховання дітей. Ми ніколи не повинні плутати терпимість зі спокоєм, любов із усе-дозволеністю, відкритий розум з лібералізмом. Правильно виховати дітей можуть тільки ті батьки, які щоденно шукають мудрості, сили і прихильності у Небесного Отця. Необхідно суворо дотримуватися виховних принципів Божого Слова, аби не бути збитим з пантелику сучасними теоріями, що можуть призвести до виховання покоління, цінності якого засновані лише на почуттях і обставинах. Світові найбільше потрібні люди, які не продаються і не купуються, люди відкриті й чесні, в найінтимніших почуттях своєї душі. Люди, які не бояться назвати гріх будь-яким ім'ям, на яке він заслуговує. Люди, совість яких настільки вірна обов'язку, як стрілка компаса вірна напрямку на північний полюс. Люди, котрі перебувають на боці справедливості, навіть якщо рушаться небеса. Святий Дух готовий змінити життя тих, хто постійно прагне до Ісуса. Наш важливий обов'язок як батьків полягає в тому, аби прищеплювати дітям щоденну потребу в спілкуванні з Христом. Чи турбуємося ми, як батьки, лише про те, щоб наші діти мали що їсти, в що зодягнутись, отримали освіту, хорошу роботу і поводили себе добре? Чи намагаємося ми прищепити їм прагнення до постійного перебування з Христом? Відповідь за нами. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за дітей, яких Ти нам дав. Дай нам, Господи, мудрості, щоб ми могли їх навчити дорозі, яка би привела їх до Тебе, і щоб вони могли отримати спасіння. Благослови дітей наших телеглядачів. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь готовий допомогти вам у вихованні ваших дітей. Нехай Ісус від сьогодні буде центром вашої сім'ї. Пишіть ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!